В Ужгороді відпустили на волю підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали під час масштабної спецоперації минулого тижня. І от з'ясувалося, що судив затриманих родич одного із них. Як таке могло статися, дізнаємося від Мар'яни Мартин. Масштабна спецоперація. Сотня працівників спецслужб 40 санкціонованих обшуків. Затримують 9 підозрюваних. У них вилучають психотропні речовини на 500 000 гривень, зброю та значну суму грошей. Усі учасники злочинної групи на лаві підсудних. Власне, були проведені експрес-тести, які підтверджують, що це є наркотичні психотропні речовини. Прокуратура наполягала саме на триманні під вартою, враховуючи суспільну небезпеку. Прокуратура наполягала, а судді вирішили. Двох підозрюваних відпустили під домашній арешт, а інших сім'ях відпустять після внесення застави. Сума – від 96 до 144 тисяч гривень. Після такого суддівського рішення справа набула суспільного резонансу. Місцевий журналіст Віталій Глагола розповідає, підозрювані вже неодноразово за такою схемою опиняються на волі. Воно нагадує спортивну риболовлю, коли їх періодично затримують. Тобто це все місто знає, це резонансні справи. Застава не надто велика, там в районі 100-150 тисяч гривень. Це при тому, що при самому затриманні цих підозрюваних у наркоторгівлі, у них вдома були виявлені більші суми. Журналіст з'ясував, один із підозрюваних і слідчий суддя, який займався справою, родичі. У Жорстському міськрайонному суді інформацію підтвердили. Кажуть, представник Феміда навіть писав заяву про самовідвід від справи, однак колеги її відхилили. Самому судовому рішенні. Що стосується підстав, то вони чітко визначені законом, в тому числі, що стосується родичів. Наскільки я пригадую, це далекий родич, тестя, здається, двоюрідний брат. Він аж ніяк не підпадає під категорію тих осіб, які є тими родичами. Проте сьогодні судді все-таки зібралися на нараду з приводу рішення своїх колег. Радяться за зачиненими дверима. Після засідання кажуть, можливо, сума застави й була занижена. Однак судити колег не мають права. Ми також підтримуємо занепокоєність щодо даних злочинів громадськості. За результатом наради було прийнято позицію, з якою запобіжні заходи та покарання в справах по вищевказаним злочинам повинні бути співрозмірними з негативним ризиком вигляді шкоди для населення. До завтрашнього ранку прокуратура має подати апеляцію на це рішення суду. Проте повного тексту самого рішення ще в суді не оприлюднили. Обвинувачення наполягає затримані злісними рецидивістами. Один із них уже має вирок суду на 7 років позбавлення волі, однак подав апеляцію. 2 кримінальні справи досі відкриті ще на одного з підозрюваних. Тоді його було затримано. Йому було судом так само обрано тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Це було близько 60 тисяч гривень. Він вніс її наступного дня. Через рік буквально його так само правоохоронці затримують за збут наркотиків, обирається йому судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, знову ж таки, з можливістю внесення застави. Чи встигли підозрювані сплатити заставу цього разу, прокуратурі ще не знають. Чекають призначення апеляційного засідання суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.